Дорожньо-транспортна подія з потерпілими сталася вчора вечірньої пори на виїзді з Кременця. У завантажений технічною деревиною ЗІЛ врізалася іномарка. Водій та двоє пасажирів легківки отримали травми. В нічну пору доби в населеному пункті відбулася дорожньо-транспортна пригода, де два транспортних засоби, які рухалися у попутньому напрямку, зіткнулися між собою. На даний момент встановлюються всі обставини ДТП, встановлюється швидкість руху як одного, так і другого транспортного засобу. Як повідомив перший заступник начальника Кременецького відділу поліції Артур Собчук, потерпілих каретою швидкої допомоги було доставлено до районної лікарні. Під час надання медичної допомоги лікарі виявили припущення, що травмовані найімовірніше перебувають у стані алкогольного сп'яніння. У них взято забір крові на вміст алкоголю. Ця машина, яка потрапила в ДТП, згідно рознарядки, була запланована на вивозку лісопродукції в Саратське лісництво Шумського району. Автомашина завантажена техсервиною породи дуб довжиною 2 метри. Водій працює в нас десь більше півроку, дисциплінований, молодий, порядний чоловік, до закріпленої автомашини відноситься добросовісно. Порушень як правил дорожнього руху, так і трудової і виробничої дисципліни за ним не наблюдалося. Попередньою причиною ДТП є недотримання водієм легкового транспортного засобу дистанції. Автомобіль Volkswagen Jetta поміщений на штрафний майданчик. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 268 Кримінального кодексу України. Триває розслідування.